китайські старожитності на вулиці у Чернігові. В історичному музеї імені Тарновського відкрилася експозиція з речей, які зазвичай зберігають у сховищі. Виставлені більше 30 предметів, аксесуарів, посуду, зброї. Деякі речі виставлялися вперше. Відкривали виставку читаннями поезії, лібо та чайною церемонією. Як це було, дивіться далі в сюжеті. Чайна майстриня Марго розставляє посуд для традиційної чайної церемонії. У Китаї важлива складова цього процесу – медитація під час підготовки ємностей та заварювання чаю. Автентична церемонія триває від 2 годин, проте для відвідувачів Чернігівського історичного музею її скорочують. Стисло розказують про суть традиції та основні нюанси. Чайная церемония – это скорее лечебная процедура. Она умиротворяет человека, наполняет ее гармонией с природой. Вообще считается, что правильно заваренный чай – это панацея 100 болезней. Чай, который заварен неправильно – это причина 100 болезней. Для чайної церемонії потрібно декілька предметів. У кожного своя функція, проте є й речі з символічним призначенням. Якось цей пензлик. Это особый инструмент, которым чайник облажается. Дело в том, что чайник, как любой мужчина, требует ласку. И чтобы чай был очень хороший, его нужно облажить круговыми движениями, погладить. Біля майстра збираються відвідувачі та стежать за процесом. Вони – перша група, яка відвідала експозицію «Народжена у Китаї». Слухають пояснення кожної дії майстра та стежать за її рухами. І куштують чай під назвою «Сльози дракона». Мене надзвичайно вразило сам спосіб подачі чаю. Це було дуже цікаво. Мені дуже сподобався запах, він дуже пряний такий, надзвичайно. Дуже чудовий чай, мені дуже сподобався, навіть без цукру, він дуже смачний. Збалансована температура, не дуже гарячий, дуже чудовий чай. Чуанцян міньє гуан і ши ті шан шуан. Чі тоу ван міньє ті тоу си гу сян. Перед церемонією відвідувачі послухали історію кожного експоната та роздивилися зблизька. Серед речей також виставлені репліки традиційного китайського вбрання. Ще одна особливість виставки – декламація поезії Лібо в оригіналі. Китайський Новий рік зазвичай святкують у лютому. До того часу й працюватиме ця експозиція. Відвідувачі зможуть замовити чайну церемонію, а також пройти експрес-курс каліграфії. Діна Вонг, Костянтин Сіліченко. Новини на UA Чернігів.